Приватний підприємець Ігор Мізерота стверджує, що ставок, який він орендує у селі Слобідка Джуринська, у нього намагаються захопити рейдерським шляхом. За його словами, причетний до цього й народний депутат Олег Барна, який не лише підбурює людей, а й застосовує фізичну силу. Це рейдерське захоплення, воно було проведено дуже так грамотно. Вони дуже гарно готувалися. Вони спочатку провели таку кампанію інформаційну. Я подав заяву, я був звертався за медицинською допомогою. А коли саме було це, коли він вдарив вас? Ой, це вже другий раз. Минулого неділі він приїхав зі своїм помічником, також була там тяганина. Я написав заяву, я зробив все, що згідно чинного законодавства. А цієї неділі він ще зібрав там своїх таких активістів. Маю, як активісти? Це фактично всі браконьєри. Народний депутат Олег Барна побиття заперечує, каже, захищався, а зустрівся з підприємцем, аби завадити черговому незаконному спуску води. Перший момент. От був його поцарапаний ніс під боріддям в неділю. А того синяка чи поцарапаний цей на голові вже не був. От є фотографія в інтернеті, подіть, я там зуструпав його, коли в неділю під час борів пішли з людьми перекривати. По-другому, він говорив, що його бив раніше, а він заяву раніше подавав міліції, якщо він таке сказав. Таких заяв нема, значить він вже пришив. Я кажу, ні чорта не було, підбіг до мене, щось підійшов, почав матюкати, хіркати, блін, і цей замахнув рукою, я просто його положив на землю і на цьому пішов цей рідничок. У районній Чортківській комунальній лікарні підтвердили, що Ігор Мізерота звертався за медичною допомогою. Проте від госпіталізації чоловік категорично відмовився. Звернувся в приймальне відділення нашої лікарні 29 жовтня о 13 годині 25 хвилин. Виставлено попередні діагнози. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку під знаком запитання і гематома обличчя. Зі слів громадянина Мізероти побили невідомі особи. Повторно громадянин Мізерота звернувся в приймальний відділ Чортківської лікарні 5 листопада. З його слів, напали в 14 годині 5 листопада, побиті відомими особами. У поліції кажуть, заяву підприємця про побиття зареєстрували, проте деталей поки не розголошують. Заява Мізероти зареєстрована в відділі, працівники поліції відреагували, виїхали на місце події, відповідні матеріали зібрали, заяву вас про його побиття. Ми завітали у село Джурин, аби дізнатися, чи дійсно є проблеми з отриманням водойми і на чиєму боці правда. Інцидент щодо побиття люди не коментують, однак охоче розповідають про ситуацію зі ставком. Кажуть, що підприємець, який орендує водойму, незаконно спускає воду. Через такі дії у ставку у 2015 році масово загинула риба, а цьогоріч у криницях знизився рівень води. Від орендаря, який орендує зараз в даний момент став, з погрозами людей, що бив людей навіть, такі були ситуації, забороняв ловити рибу, по дітях стріляв, дітям вудки ламав. Було два роки тому, було дуже багато загиблої риби, яка він спускав воду і зимою замерзла, і навесні просто це все показалося в екологічній катастрофі. Поїхати на рибалку, наприклад, з дитиною віддихнути, там неможливо, бо тому що він почав забороняти ловити рибу. І по-друге, почав як спускати став, почала пропадати вода в річках, по-перше, в кірницях. Два роки назад, не знаю, 5 тонн чи більше тонн риби загинуло. Це була гідрологічна споруда, водосховище, воно не мало йти в оренду. Сільський голова Джурина каже, неодноразово звертався у Чортківську районну раду, аби вирішити проблеми, пов'язані з водоймою. Це від часу, відколи він зайшов на ставок, це появилися проблеми і це і до сьогоднішнього часу. Ми зверталися до суду, було 5 слухань, і ми суд програли. Суд не розірвав договір, не знаю по яких причинах, хоча були докази всі. Сам підприємець слова людей спростовує, каже, веде бізнес згідно з чинним законодавством. Я вже 13 років його орендую, плачу податки, плачу орендну плату, все як положено. Є рішення суду, яке говорить, що в мене все зроблено згідно чинного законодавства. Водгосп видав мені цей дозвіл, видав мені цей графік спрацювання, графік спуску, так називаємий. І я згідно цього графіка працював. Жителі Джурина і прилеглих сіл кажуть, будуть вимагати, аби все-таки підприємця позбавили права на оренду ставка. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.